Книжка «Ракатака» або «Риба, яка співає» минулого року вийшло у видавництві «Чорні вівці» накладом у 1000 примірників. Їх уже встигли погортати на 2 масштабних книжкових фестивалях України. Для Яни Сотник ця дитяча історія стала письменницьким дебютом. І це дуже неочікувано, каже авторка, адже протягом 4 років творчості вона писала лише дорослу прозу. Раптово от у мене в голові з'явилася фраза про рибу, і тоді риба заплакала, бо не знала, що риби не плачуть. Це рядок з моєї книги, і я подумала, що це таке, що це може бути. Така дивна, парадоксальна фраза. Я почала розкручувати цю історію, зрозуміла, що з цього може бути історія, це може бути сюжет, і це буде сюжет, власне, саме для дитячої книжки. Героїня казки – маленька рибка. Вона від народження дуже допитлива і одразу починає досліджувати світ. На своєму шляху малюк зустрічає інших мешканців ставка, які постійно дають настанови, що їй треба робити, а що не справа для риби. Прямо як дорослі повчають дітей, розповідає авторка. Вона проходить ось такий нелегкий, можна так сказати, шлях, але в результаті все-таки вона розуміє, що якщо ти дуже чогось хочеш, ти мусиш це робити, попри те, що про це думають оточуючі, чи вони думають, що ти на це здатний, чи ні. Якою безглуздою не здавалася б твоя мрія, все ж таки варто йти за нею. Власне, це і є головна ідея книжки, каже пані Яна. І адресована вона не лише дітям, а й їхнім батькам. Авторка сподівається, що ця історія зможе допомогти дорослим навчитися краще розуміти своїх дітей. Обмеження не допомагають дитині. Дитині допомагає підтримка і створення безпечного простору, в якому дитина може експериментувати і шукати себе. Модераторка зустрічі Аліна Штефан активно сприяє розвитку дитячого читання, пише огляди на дитячі книжки, а ще сама письменниця і мати 3 доньок. Для неї саме вони стали головними рецензентами цього твору. Каже, їм книжка дуже сподобалась, особливо 7-річній Варварі. Тут є пісенька риби, героїні головної. От ми вже цей тиждень слухаємо цю пісеньку виконання Варвари, тому книжка пройшла тест. Читати дітям книжки – це емоційний процес, який сприяє спілкуванню між дорослим і дитиною, каже Аліна. А ще допомагає плекати дитячі мрії, які потім можуть трансформуватися у дорослі і змінити наш світ на краще. Розмову про дитячі книжки потрібно адресувати і дорослим. Не тому, що вони купують книжки, а тому, що вони їх потім читають. І вони теж у своїх цих історіях, які вони читають дітям, вони в першу чергу теж віднаходять щось таке, щоб їх зачіпало. Станіслав Пивонос, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.